засідання цього виконавчого комітету, ось яке сьогодні відбувається, може бути останнім засіданням Народного виконкому. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, новому виконавчому комітету, в якому за попередньою інформацією буде 16 чоловік, буде працювати простіше чи складніше? Ну, як працювати, дивлячись, яка мета буде у виконкома, ну, наприклад. 16 чоловік, ну, зрозуміло, що це буде простіше, бо 16 чоловік – це не 45 і не 60. Легше знайти якусь, може, компромісне рішення і все. Але при тому, що відбувається в нашому суспільстві, на мій рахунок, ну, громада повинна бути представлена в більшості кількості, бо до того часу виконком був 8 чоловік, і це приймалося, ні в кого навіть цікавості не було до того виконкому. Ваші побажання наступному виконавчому комітету? Не лягти під владу. Не лягти під владу, яка би вона не була. Бо, чесно кажучи, скільки от за 21 місяць, да, що ми тут, сьогодні прозвучав такий, я не рахувала, але сьогодні прозвучав такий термін, я вам чесно хочу сказати, що ми, ну, держали в тонусі всі служби, всі департаменти, всі ці. Може, десь ми перегинали палку, я не кажу, може, ми десь робили помилки, напевно, робили, да? Але те, що ми не давали їм розслабитися, і рішення, яке вони готували, вони вже малися думати про те, ну, що вони роблять. Ну, треба буде шукати якийсь консенсум, звісно, щоб працював виконком, тому що багато залежить різних питань для того, щоб функціонало місто було, щоб робило місто, щоб працювали заклади і освіти, і дитячі садочки, і лікарні. Звісно, будемо шукати, будемо дивитись, як буде, хто буде, з ким працювати. Да? Так що будемо бачити. І ваше бажання наступний виконкому? Працювати на народ. Не працювати на себе, а тільки працювати на народ. Ну, я думаю, що якщо поміняють команду, яка не буде саботувати роботу, тобто працівники горисполкому, юроділи, вони не справляються зі своїми обов'язаностями, то буде легко, якщо поміняють, а якщо ні, то буде те ж саме. Ваші побажання наступному виконавчому комітету? Щоб вони гроші не ділили, а рішали питання людей. Більше інших побажань немає. Я просто знаю наперед, що буде, як воно буде, що я вже за 2 роки тут кое-що побачив, що буде, як буде. Дай Бог, щоб було правильно. Дуже трудно мені відповісти, тому що непонятно, яку позицію займе будущий мер. І хто їм буде, і по-друге, склад депутатського корпусу. Ну, однозначно, я думаю, що досвід народного ісполкома ляже в основу роботи нового комітету. Це не буде просто одобряємо технічне голосування. Я думаю, я надіюсь, по крайній мірі, що нові члени ісполкома будуть з учетом опыта роботи предыдущого ісполкома робити висновки і розбиратися в питаннях, які інтересують громаду міста Житомир. Ваші побажання наступному виконкому? Ну, щоб вони були бойкі, професійні, неравнодушні, вміли стояти свою позицію. Я вважаю, що якщо там буде 16 чоловік, які опікуються подальшою долею міста, то, думаю, буде нормально працювати в будь-якому виконавчому комітеті і з будь-яким складом кількісним. Побажання наступному виконавчому комітету? Працювати, ще раз працювати, забути про якісь власні інтереси, перестати щось там лобіювати, тому що це у нас практично будь-де у нас така є ситуація. Просто працювати для міста, і все буде добре, віддаватися своєму рідному місту, і не тільки на словах, а й все ж таки на справах.